На Білгородщині було гучно. За інформацією головного управління розвідки, туди пробралися противники кремлівського режиму та здійснили атаку по району. Внаслідок атаки, яку здійснили противники кремлівського режиму, на Білгородщині знищено взводний опорний пункт російських військ. Несподіваний напад на позиції підрозділів армії терористичної Росії спричинив панічну реакцію серед особового складу місцевого гарнізону. Так, за наказом тамтешніх командирів російських військ був відкритий хаотичний артилерійський вогонь по навколишніх селах. Водночас губернатор Білгородської області В'ячеслав Гладков повідомляв, що на кордоні села Теребрино Красноярузького району триває стрілецький бій із супротивником, але ситуація під контролем. Згодом відповідальність за цю атаку взяв на себе легіон «Свобода Росії» та розповів про свою версію того, як усе відбувалося. 17 грудня штурмові загони легіону «Свобода Росія» зайшли до Білгородської області РФ, знищили взводний опорний пункт путінських військ неподалік уже знайомого нам Теребрино, виконали поставлені завдання і вже повернулися. Дорогою назад залишили цікавий пазл фахівцям путінських інженерних військ. Висувайтеся, актуалізуйте карти мінних полів. А всім язикам Кремля, які пишуть про українську ДРГ, ще раз для тупих пояснюємо. Ми російські добровольці і ми маємо право приходити додому будь-коли. Тим більше з доброю метою. І це вже не вперше таке повернення легіону додому. Ще у травні добровольці записали відеозвернення до росіян із закликом прокидатися та визволяти населені пункти Білгородської області. Такі спецоперації легіону – це лише початок. Так прокоментував одну з таких вилазок секретар Ради національної безпеки та оборони Олексій Данілов. Це ж не перший випадок, коли росіяни зброєю в руках йдуть захищати свою країну. Ми вже звикаємо до цього, звикаємо до ситуації, яка була пов'язана з росіянами. От я неодноразово наголошував, мають право. І це я більш ніж впевнений, що це тільки початок. Далі буде. От я думаю, що це буде не тільки Білгород. От ви ж бачите, що вони там відбуваються. Вони там то дрони самі по собі починають по Москві запускати, то ще щось робити. Ну, дивіться, дивна країна. За час повномасштабного вторгнення легіон «Свобода Росії» та російський добровольчий корпус не раз заходили з різними задачами на територію Білгородської, Брянської, Курської областей. Водночас ще раніше начальник головного управління розвідки Кирило Буданов заявляв, що такі рейди відбуватимуться дедалі частіше. Міномет бою. Софія Норенко, «П'ятий канал». Були контужені, але попри все рятували людей. Під час визволення села Андріївка прикордонники надавали допомогу і евакуювали поранених. Про тяжкий бій з окупантами і евакуацію під обстрілами у матеріалі Держприкордонслужби. Спочатку хлопці поїхали, штурманули посадку, закріпились там. Ми їхали, їм вже на допомогу. Виходить, ми їхали на темпу, підірвалися, не залетіла гусень. Вийшли, зняли спехи. Я в статутній каски ходив, державній. Вона на півуха йде. Не фас, а на півуха. І прям сюди отак от осколики залиті в ліву сторону. Не сквоз, ну, почти сквозна там гуля вилізла. І мене сразу вже контузило. І сразу в посадку почали шукати укриття, бо по нам відрабатували з мінометом. І почали вже перші 300 йти штурма. Ми їх сразу пішли, був бойовий медик «Сонечко» з 3-ї ШБ. Ми з ним побіжали, встрітили хлопців. Потім надали їм там, як змогли, допомогу. Людей перематували, дивилися, які в них поранення, якої тяжкості. Там, де які були дуже тяжкі, що не могли самі пересуватись, то ми їх виносили на носилках в безпечну зону. Ми їх почали тягувати назад. У нас засік дрон і всю дорогу супроводжували мінометка. Ми ховалися під Бахмутом по путі. От такі краєвиди під Бахмутом. Нас почали крити з міномета 80-й, 120-й. І потім почалися СПГ отрабатувати по нам. І от СПГ як отрабатували, типу вони так прицельно стріляли. Попали, може, десь в метрі від окопа і мене контузили. Ну, сразу в глазах так потемніло.
шум в ушах появився. Фізично тяжко 300-ту нести, тому що він морально в поганому стані, себе почуває погано, і ти дивишся на нього, хочеш, щоб все було добре. Дуже тяжко їх нести, от іменно фізично це нереально. Вода дуже потрібна на еваки, тому що і тобі, і пораненим надавати теж. Аптечки питаєшся пораненим їхні, з їхньої аптечки надавати їм допомогу, щоб не свою, бо не дай Бог щось з тобою, щоб в тебе була. Ну, оцей евак, що ми проводили, дійшло до такого, що і в мене закінчилось, і у штурмового медика закінчилось. Думав, розтіряюсь, не вийде. Ні, все було добре, все як положено. Тренажерну залу для ветеранів війни створює у Харкові колишній прикордонник Євген Кетриш. Нещодавно боєць звільнився із лав ДПСУ через тяжке поранення. Реабілітацію він проходив за кордоном, відновлювався, зокрема, за допомогою спортивних навантажень. Тож, коли повернувся додому, він вирішив створити спортивний простір для побратимів, які також були поранені. Що з того вийшло, бачила Оксана Нечепуренко. Знімальна група п'ятого каналу Євген Кетриш зустрічає у приміщенні, де невдовзі буде тренажерна зала для ветеранів. Здесь на стенке ми хотим, ну, то ли посерединке, то ли где-то в углу сделать, как бы такой боксерский уголок. И тренажеры мы будем приводить в порядок, будем реконструкцию, как бы делать обновление, перетяжку, все-все-все. По расстановке еще мы не думали. Ми зробимо все грамотно, поставимо, щоб там друг другу люди не мішали. Євген – військовий ветеран, 12 років прослужив прикордонником, брав участь в антитерористичній операції на Сході. У перший день повномасштабного вторгнення на українському кордоні був тяжко поранений, втратив ногу. Почався артобстріл, дуже такий масірований. І от мені прилетіло там в радіусі пару метрів, чудом залишився жив, скажімо так. Люди бачили ту воронку, кажуть, повезло, прям повезло. Я видел, что как бы, ну, будет протез, но в той ситуации я не думал, что кто-то придет туда ко мне, ну, из наших, скажем так, на помощь. Поэтому я как-то смирился, ну, не знаю. Думаю, если выберусь, ну, будет протез, но ничего страшного. 21 век все-таки. Після операції Євген проходив реабілітацію у Польщі. За 3 місяці після поранення зміг встати на протез. Каже, дуже допомогли у відновленні спортивні навантаження. Саме тому після повернення додому вирішив створити спортивний простір для побратимів. Я так зрозумів, що я просто за от ці місяці лежання, я прям дуже сильно, скажімо так, ослабів, дуже сильно. І поки от нагнав. І то есть, я зараз теж хочу так зробити, щоб пацани просто займалися спортом. Это не реабілітація, нічого, просто будуть груші, будуть тренажери. Створити тренажерну залу для ветеранів погодилися в одному зі спортивних комплексів Харкова. За мирних часів тут готували олімпійців. Нині, окрім спорту, підтримують гуманітарні проєкти. Ми однозначно для себе розуміємо, що це потрібно, тому що таких, ну, хлопців, таких, ну, таких, як Євген, от з таким, ну, ось такою проблемою, от їх дуже багато, на жаль. От, а спорт це такий, можливо, це самий ефективний спосіб повернення до нормального життя. У приміщенні майбутньої тренажерки вже затулили вибиті вибухами вікна, у планах ремонт стелі та підлоги. З підбором спортивних тренажерів допомагає лікар Руслан Панчук.